Росія продовжує перекидати тактичну ядерну зброю у Білорусь. І Польща бачить це. Таку заяву зробив польський президент Анджей Дуда на зустрічі із португальським колегою. Дуда попросив президента Португалії продовжувати підтримку України і військову, і гуманітарну. І подякував за уже надану допомогу. Чимало її, особливо в гуманітарній сфері, йде саме в Польщу. Я казав панові президенту Португалії про реалізацію тих заяв Володимира Путіна, про те, що російську тактичну ядерну зброю буде переміщено на територію Білорусі. Цей процес насправді відбувається, і ми це бачимо. Очевидно, це змінює архітектуру безпеки у нашій частині Європи. Це змінює архітектуру безпеки на сусідніх із нами теренах, але також і на східному фланзі НАТО. Отже, це міняє ситуацію для усього альянсу. Але заразом всходній фланг. Попри загрозу санкцій, Польща і надалі блокуватиме імпорт зерна з України. Про наміри уряду розповів міністр сільського господарства Польщі Роберт Телус. Каже, Варшава втомилася слухати про штрафні обмеження. Для Польщі важливі лише власні інтереси. Тому уряд проводитиме жорстку політику. Будь-які заборони з боку ЄС є, мовляв, спробою дестабілізувати Польщу. Міністр переконаний, цього не можна допустити. Зі свого боку, Брюссель вимагає розблокувати імпорт українського зерна від 15 вересня. Це рішення вже підтримують 20 країн європейської спільноти. Кілька місяців тому таких було трохи більше 10. У Польщі визнають проблему єдиного зернового ринку. Однак виправдовуються, альтернативи одностороннім заходам поки немає. Можновладці вимагають створити інституційні механізми на рівні ЄС та коаліцію. При цьому Польща продовжить транзит українського збіжжя. Нині Варшава веде перемови з Києвом та іншими сусідами, зокрема країнами Балтії, щоби використовувати їхні порти. Укриття, як кадри із фільму жахів. Такі приміщення люди не вважають безпечними, тому перечікують ракетну небезпеку вдома або в метро. Тим часом у департаменті муніципальної безпеки КМДА запевняють, перевірки сховищ проводять постійно і про проблеми просять повідомляти. А комісія з перевірок укриттів майже у кожному районі фіксує нецільове використання коштів. Про все це далі в матеріалі Віталія Залевського. Майже 850 разів у столиці прозвучала повітряна тривога з початку повномасштабної війни. Та жителі запевняють, що їм досі страшно заходити в деякі укриття. Обшарпані стіни та оголені дроти на електропроводці. Такий вигляд має одне зі сховищ у Шевченківському районі. На перший погляд, схоже на сміттєзвалище. Але тут українцям пропонують перечекати небезпеку. Пробиратися досить тяжко, тому ми йдемо також на перевірку ось в таких умовах. Тут легко можна впасти і зламати ногу або руку. В одній із кімнат замість підлоги – дірки. А в іншій ми побачили невідомого чоловіка, який спав на матраці. За правилами, в укритті має бути два виходи. Але тут другі двері відчинити так і не вдалося. У сусідньому сховищі трохи чистіше, але по всьому периметру ми бачимо ось ці труби, і в них гаряча вода. А це заборонено. Оксана живе у будинку, біля якого розташовані ці два укриття. Саме через жахливі умови жителі обирають інші місця, де можна сховатися під час тривоги. Станцію метро, підземний паркінг або вдома за двома стінами. Тут в мене знайома вчителька теж живе. І вона розповідала, що коли вони спустилися, були там, ну, по-перше, дуже сиро, дуже, ну, страшно їм було. Тих, хто вважає, що краще перечекати ракетну небезпеку вдома, чимало. В разі чого тут немає двох виходів, щоб змогти якось вибратись. Мені з двома собаками, з немовлям, ну, просто нереально це робити, і в ванні мені спокійніше і краще. Повинні вони бути більш масштабні,
більш масштабні. Повинно, щоб було, ну, найперше, там, що водичка, туалет, вистачало місць для сидіння. Це укриття ми знайшли на інтерактивній мапі від КМДА. Але поки тут роблять ремонт. Сюди нікого не пускають. Бачите, повітряна тривога постійно. Тобто люди мають десь ховатися. Це дуже важливо. Як оцінюєте наше укриття, в якому вони стані? Погано. Бачите, треба робити ремонт. А до цього сховища ми під'їхали з головою тимчасової контрольної комісії з питань перевірки укриттів Леонідом Ємцем. Кілька днів тому він прийшов сюди з перевіркою, а вже зараз укриття закрили на капітальний ремонт. Хоча, за словами депутата, торік тут уже його робили. На 2 мільйони гривень був замовлений проект на 340 тисяч гривень. Власне, на 1,2 мільйони гривень тут ремонт вже було проведено. Робітників ми тут не побачили. Саме укриття досі не облаштоване. Натомість є дорогі алюмінієві двері. Тут ми дивимося на Європу, по тисячі доларів кожна. Відкриваємо. Всередині у нас український туалет для мешканців укриття. А як ви бачите, це ще з радянського типу. Про цей випадок комісія повідомить правоохоронцям. Майже у кожному районі столиці виявили нецільове використання грошей, розповів депутат Київради. В Дніпровському районі прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за нецільове використання коштів. Мова йде про ті факти, які ми виявили. Це ці овощі різки по півмільйони, там електросковорідки по 720 тисяч, барабани і різні. Якщо цю справу вдасться довести до кінця, ну, полетять голови всіх районів. У столиці понад 4 тисячі захисних споруд. Їх постійно перевіряють, повідомили 5 каналу в Департаменті муніципальної безпеки КМДА. Під час перевірок у червні у зв'язку з незадовільними технічними характеристиками знято з обліку 1134 захисні споруди цивільного захисту, а взято на облік як нові і такі, що задовольняють технічні характеристики, 550. Про погані умови в укриттях просять повідомляти за номерами 101 та 102, а також через застосунок «Київ цифровий». Віталій Залевський, Сергій Клименко, 5 канал. Понад 200 одночасних обшуків у військкоматах. Правоохоронці викрили масштабні корупційні схеми майже у всіх регіонах країни. За даними Офісу Генерального прокурора, працівники військкоматів за хабарі допомагали ухилянтам оформлювати інвалідність або визнавали їх тимчасово непридатними для служби. Таким чином вони відтерміновували або уникали призову на військову службу. Поліція вже розпочала кримінальне провадження. Слідчі дії проходять у межах розслідування кримінального провадження за фактами незаконного збагачення військовослужбовців, які займають керівні посади в обласних та районних центрах комплектування та соціальної підтримки. Загалом встановлено 388 осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними постанов ВЛК про непридатність до військової служби. Вилучається медична документація, яка може підтвердити факти ухвалення протиправних рішень про непридатність до військової служби, особові справи тощо.